Більше ні Пушкіна, ні Чайковського в Рівному не буде. Разом з ними ще півсотні найменувань вулиць зникнуть. Тиждень тому секретар Рівнеради зініціював засідання профільної комісії, на якому вирішили невідкладно перейменувати Костромську та ряд інших вулиць, назви яких пов'язані з Росією. Тоді члени комісії повинні були напрацювати пропозиції з їх перейменування, аби потім їх розглянули на сесії Рівнеради. Сьогодні відбулось повторне засідання комісії за участі секретаря Рівнеради Віктора Шакерзяна та істориків, на якому визначили точний перелік вулиць і порядок їх перейменування. Сьогодні було також проголосовано, що дійсно ці вулиці, 54 вулиці, будуть замінені на інші вулиці. І вирішено таким чином, що ми хочемо зробити, вивісити на сайті культури, для того, щоб люди могли так само подивитись про найменування цих вулиць, щоб не приймали це одноосібно. Люди так само хочуть, можливо, прийняти в цьому участь і громадськість, і внести свої корективи стосовно цих замін вулиць, і безпосередньо будемо вже тоді прийняти рішення. По кожній вулиці там зазначено, як вона буде відповідати, яким і вимогам, і яким чинникам. Змінити назви проросійських вулиць історики пропонували ще декілька років тому, та тоді це було не так важливо. Сьогодні ж в умовах війни будь-чого спільного з Росією Україна мати не хоче. Тож пропозицію істориків в Рівнераді підтримали і тепер викорінюють з міста усе руське. Він, до речі, формувався не вчора і не позавчора. Він сформований ще років 5 тому. Може не остаточний його варіант, якісь там доповнення можна було робити туди, але він вже був, і це питання вже піднімалось, але казали тоді не на часі, що це якби хай зачекає, давайте ми колись до цього повернемось. Ми чекали, дочекались повномасштабної агресії Росії і того, що вона зараз робить Україні. Новина про перейменування вулиць рівнян неабияк тішить. Кажуть, давно потрібно було це зробити. Щоправда, до вибору нових назв необхідно віднестись з усією серйозністю. Переважна більшість за те, аби нові вулиці отримали назви на честь героїв, які зараз боронять нашу державу від окупантів. В честь героїв. Неважливо, живих чи вже тих, хто віддали життя. Я вважаю так. Честь міст, які зараз під окупацією, чинять супротив ворогу, в честь цих давати назву, честь Харкова, честь Маріуполя. Якихось видатних письменників, історичних діячів. Я думаю, що було дуже добре на честь наших військових, які роблять зараз неможливе. В честь героїв, напевно, тих, що полягли на війні там на Донбасі і тут під Київ. Скоріше для цих хлопців щось треба якусь шану дати. Незабаром список вулиць, які будуть перейменовувати, оприлюднять на сайті управління культури, на якому кожен бажаючий зможе запропонувати свій варіант з поясненням, на честь якої людини чи події ця назва. Усі пропозиції опрацює комісія, аби потім їх розглянули на сесії Рівнеради. Ірина Жуковська, Ангеліна Бурак, Дар'я Солодовник, Ігор Пастушенко та Олег Степанюк. Телеканал ITV.